Ми вступили в зимовий період, коли реально почали діяти плюси і мінуси від великої ціни на газ і від отримання субсидій. Як ви пам'ятаєте, завдання для Чернівецької області було десь оформити в районі 96 тисяч субсидій домогосподарствам нашого краю. Загальна кількість сімей трошки більше, ніж 300 тисяч. На сьогодні заявок подано більше 110 тисяч. Оформлено субсидії 97% від 96 тисяч. Ну, приблизно десь в районі 94 до 95 тисяч підходить кількість оформлених субсидій. Це говорить про те, що те завдання, яке ставилось Кабінетом міністрів і Міністерством соціальної політики перед соціальним захистом Чернівецької області, в основному виконано. Але виконано надзвичайними зусиллями, роботою в суботу, в неділю, роботою з 8 до 8, тобто перенапругою. Відповідне відшкодування для людей, які працювали в системі соцзахисту, державних соціальних допомог, пільг і субсидій було виділено Кабінетом міністрів, і ці люди отримали. Ці кошти трошки посилили свій майновий стан, але все одно вони віддали в цей момент набагато більше зусиль, і все одно існують недоліки. Вони полягають в двох таких складових. Перше, що в містах і в деяких районах залишаються черги. Коли людина приходить, бачить велику кількість людей, вона інколи губиться, повертається і входить. І я дам таку пропозицію всім тим, хто в такій ситуації з'являється, щоб набрався витримки і витримав цей один день, оформив собі субсидію, витратив час, послухав роз'яснення спеціаліста, бо відшкодування від цієї субсидії набагато більша допомога, ніж людина зможе заробити. Особливо у тих, у кого індивідуальне газове опалення. Розміри субсидій для тих людей, хто має індивідуальне опалення, сягають 2, 3, 4, 5 тисяч. Друга негативна така річ, ми не встигаємо послати той листочок, в якому показані ці норми і обов'язкова платня. Витратити ще якийсь час, бо наші не встигають направити ці листочки. Прийдіть і взнайте ці суми. В кінці опалювального сезону буде проведений підсумковий такий залік. І якщо раніше всі невикористані кубометри і відповідно гроші за них залишалися в державному бюджеті, то тепер одне з нововведень сучасної системи, яке було раніше, ці всі гроші залишаться на рахунках людей в системі газового опалення. І налітку будуть збережені якісь там гроші у людини, яка не використає всі ці речі.